щоб вони подали заяви за місцем проживання в управління соціального захисту населення. Тому що і 118 тисяч, на жаль, нам ще майже подали тільки 55 тисяч таких громадян. Тому ми попросимо, щоб подали. Я думаю, що найближчий місяць це вже буде проводитись робота, будуть визначені джерела фінансування і буде проводитись робота стосовно виплати сум невикористаних субсидій.